останньому турі поділа на виїзді поступила з Кременчуцького Кременя з рахунком 1-4. Дуже довго кулічани тримали нічию 1-1 аж до 75-ї хвилини. Але потім удар на 50-ти хвилинка від команди Сергія Ященка, і кулічани посипались, і ще з неї програли 1-4. Колесников, удар по воротах, м'яч куди вводиться в сантиметрах. Зараз підкотився м'яч біля стійки. І кутовий буде у Поділля. Перший момент у Хмельничан, тому що скидка. Передача на цій стійці. Oh.
зараз, яку ви пропустили. А зараз позоровище, перший момент, лише вийшов. Turn back the clocks, turn back the weeks, turn back the night.